Триває наше відкриття Норвегії. Ну гаразд, лише її маленької частини – острова Трена з населенням 400 чоловік. Дерев'яний будинок, в якому наша сім'я мешкає разом з Алексом та Оксаною, є резиденцією для митців, котрі часто сюди приїжджають з усього світу. Знаходиться він просто біля моря. Так, вставай собі трошки ніжками. Так. Бери мильце. Нас поселили в окремий будинок. Я це назвала цю хатку естетика по-норвезьки. Тут це так красиво, затишно. Дивлюся на цю кімнату і хочеться тут залишитися назавжди. І взагалі мені дуже подобається, коли вікна такі до підлоги, видно простір, і це додає якоїсь такої відчуття свободи особисто мені. І що цікавого, що цей будинок так круто зроблений, що зараз страшний вітрюган, але тут ніякого навіть натяку, що десь там щось продуває. Все супер класно зроблено. І тому норвежці не дивно, що займають перше місце за розвитком серед усіх інших країн і перше місце за комфортом для життя людей. Справді все зроблено на висоті. При першій спробі прогулятися островом ми зрозуміли, що це буде непросто. Ох і вітрюган сьогодні. Взагалі сьогодні дуже штормить. Нам ще пощастило, що ми вчора пливли. Бо ми уявляємо, як там зараз люди, котрі сьогодні прибувають на фестиваль, як їх там гойдає. В наступні дні ми побачили, що погода в цих краях може кардинально змінюватися по кілька разів на день. Наприклад, якщо зараз ось так, то не виключено, що за годину буде вже ось так. Вчора був сильний вітер. Сьогодні вже зранку випогодилось і навіть вийшло сонечко, але знову насунула хмара і падає сніг. Все так неочікувано і непередбачувано. Але ми, звісно, досліджували острів, незважаючи на всі примхи погоди. Нам було цікаво, що воно таке, норвезька глибинка, як вона виглядає і чим живуть тутешні люди. Перше, що звертає на себе увагу – зовнішня простота осель. Тут не будують пишних палаців, а паркани, якщо і є, то лише символічні або декоративні. Скоро ми вже мали перших знайомих серед місцевих і навіть побували у декого вдома. В будинках, так само як зовні, помітна відсутність надмірної розкоші. Натомість багато книг. До речі, дуже багато норвежців вільно володіють англійською. I've been traveling around and I moved to Oslo and I lived there for almost 10 years. And then I moved here and now I've been living here almost 10 years. So I was in Oslo and suddenly I needed like the contrast, a really big change from the biggest place to the smallest. Yeah. I said that this island like a cold paradise. It's so beautiful but cold. А ще класно, що на цьому острові всі люди вітаються один з одним. Кажуть «Гей!» Норвезькою привіт буде «Гей!» І вони всі такі «Гей! Гей!» Мене завжди цікавило питання, що люди роблять тут на острові, чим тут можна займатися. І ось виявляється, тут багато що можна робити. Наприклад, ловити рибу, наприклад, є садочок, школа, бібліотека, музей, крамниці, ресторани, бари. Але найголовніше, тут є кав'ярня одного українця,
який варить тут каву і продає на цілу Норвегію. Йдемо з ним знайомитися. Це Олексій, він з Харкова. Кава – це найкращий лубрикант для відношень між людьми, бо кава завжди об'єднує усіх з усіма. На Трені Олексій живе і працює разом з дружиною вже 1,5 року. Почав власну справу з бюджетом у $300. Трена – традиційно риболовецьке поселення, і кавовий бізнес спочатку сприймався тут дещо дивно. Але попри все, зараз Олексій має власний магазин кави, ба навіть більше розвиває повноцінний кавовий бренд, і про нього уже писали газети і журнали. Я приехал, я начал работать с рыбой, а в рыбе я вообще, то есть абсолютно, как говорят, рог тупой, да, вот как бы, вот совсем. Вот до этого я рыбу ел от силы, может, раз в 2 недели, и даже не ловил ее в Украине, все такое. И спустя 2 недели работы с рыбной индустрией я понял, что это абсолютно не для меня, и что я абсолютно не тяну, потому как очень трудно делать что-то хорошо, если тебя это абсолютно не интересует. И я плюнул это гиблое дело, и с единственной своей зарплаты, которая мне принесла рыбная индустрия, я купил свой маленький сэмпл-ростер. Мы начали жарить, я начал его жарить, арендуя профессиональную кухню местного кафе. Жарил там кофе на маленьком ростере. Занимало это у меня тучу времени и сил, но очень хотелось это делать. Так все началось, и потом у нас внезапно заказал кофе какое-то абсолютно незнакомое физическое лицо из Бергена. Заказали 3 пачки кофе, я им просто отправил, и потом в Инстаграме увидел, как наш кофе профессионально тестируют обжарщики из Тронхейма, Бергена и Осло. И на каком-то ивенте они тестируют и выносят оценки и все такое. И мы получили очень хорошие фидбэки, что было очень странно, потому как ростер, на котором жарилось, это чисто аматорский. А далі була справжня магія. Олексій приготував нам кілька видів кави у кілька способів. Це виглядало наче алхімія, і такий процес ми спостерігали вперше в житті. Результат був просто фантастичним. І поки ми пили каву, смакували її, Льоша нам розказував багато про те, як він варить каву, чому він це вибрав, цю спеціальність. Випав весь дощ і почався мороз і сильний вітер. Цікаво змінюється погода. Іншого дня в нашому домі ми спілкувалися з Олексієм та його друзями про життя в Норвегії і задали йому кілька питань. Що змусило тебе залишитись на цьому острові? Я зрозумів різницю між Україною і проживанням у великому місті, як Київ, Харків, та життям тут, що ти можеш концентруватися на власній справі або на власних думках, і ти справді робиш це, і в тебе є багато часу на це. Бо коли ти живеш в центрі мегаполісу, ти постійно чимось зайнятий, але це зазвичай це непродуктивно зовсім. Чим норвежці найбільше відрізняються від українців? Люди більш спокійні, відкриті, в них зовсім немає понтів. Всім байдуже до грошей один одного, бо рівень життя у середньому дуже високий, і всім плювати на гроші. На машини, на дорогі сумки або якісь шмотки.
всім плювати. Всім значно цікавіше, що ти знаєш, що ти вмієш, в чому ти більш розвинений, ніж інші. Чи досі тут існують вірування у тролів та інша містика? Ну, якщо ви поїдете на Мейнленд і трошки далі в гори, то там ви навіть не виходячи з машини, можна подумати, що тролі дійсно є. І багато людей в них вірить. Але це із-за дуже потрясної природи. Із-за гір, із-за водопадів, із-за всього цього. І дуже мало людей, дуже мало поселень, багато лісів, і гір, і всього. Тому ти постійно очікуєш чогось. Так. На острові є в основному зв'язані з риболовством. Як то не брати жінку на борт. Але це більш для олдскульних рибаків, тому що ось Лінда Німо, вона старша на мостику, на риболовному на судні. І вона командує десь 20 хлопцями, і вона може розказати вам більше. Лінда плаває на риболовецькому судні туди, де вічна мерзлота, де живуть білі ведмеді й тюлені. Але про свою часто небезпечну роботу вона розповідає зі скромністю і позитивом. I've been working on this boat since 2016, but I started fishing when I was 18, and now I'm 24, so it's good. Is it interesting for you? Yeah, it's interesting because you meet people and you can be away for a long time, and when you come home you can do whatever you want. So it's a free occupation. You can do what you want, and yeah, it's like a holiday. You go away for 5 weeks and then come home. Yeah. Увечері була головна подія – відкриття фестивалю. Офіційна частина відбувалася у шалаші поблизу порту, а ззовні традиційний обряд купання, який нас трохи шокував. Сьогодні офіційний день відкриття фестивалю Трена Медсторм. Вау, таке щось неймовірне тут відбувається. Тільки що жінка і чоловік просто скупалися в холоднючій воді. І вона вийшла в світло як русалка. Така, ну це наче був якийсь теплий басейн. І вона така вийшла, як все класно. Ці норвежці, вони дуже класні, такі веселі, щасливі, незважаючи на те, що тут холодно, вітер шалений, але всім так весело, так класно. Такі якісь, ми на якійсь іншій планеті взагалі.